Земля героїв продовжує виховувати патріотів. У рідному селі Євгена Коновальця Зашкові влаштували фестиваль. Відвідувачам пропонують різні атракції. Передусім є нагода попливти на козацькій чайці і побачити усю фестивальну галявину з незвичного ракурсу. Поєднання цієї чудесної природи, музики сучасної і цього всього – це просто божественно. Козацька чайка «Отаман» ходить на Зашківському озері щодня, не лише на час фестивалю. Її збудували місцеві музейники та підприємці заради відтворення тут духу вільних людей. То третя в історії України чайка, перша є Свята Покрова, з Франції, друга – Спас. А отаман, в пам'ять про Коновальця, бо коли УНР ліквідував військове знання, всі були отамани, і Коновальць підписував отаман. Цей же ж чоловік, керівник Зашківського музею Коновальця Ігор Селецький, разом із молодіжними організаціями ще десяток років тому вигадали цей патріотичний фестиваль, аби зібрати разом тих, хто у майбутньому творитиме націю. Відтоді фест розрісся. Ми збільшився, мабуть, 20-30 разів. Минулого року був дуже маленький фестиваль. А так, мабуть, найбільший фестиваль за 3 останні роки. Пальнути меже очі Янику та Путіну. Розвага, яка цьогоріч мала неабиякий попит. Кого ти стріляв? Путіна в між очі. Попав? Та. І раз в ухо? Та, раз в ухо і раз в бороду. Молодець. Звіра. Звірові дають завжди один шанс, а ворогові його не треба давати. Тут кожен знайшов відпочинок на свій смак. Хлопці могли поганяти м'яча на скошеній траві босоніж. Або хоча б у шкарпетках. Інші пішли на військовий вишкіл. Знайшлося місце і дискусіям. Вперше влаштували інтелектуальний блок. Боротьба є не тільки фізична, є інтелектуальна. І саме гасло цьогорічного фестивалю – інтелект та зброя. Отже, кожен вибирає методи боротьби. Основне – не бути осторонь. На Зашків і фестивальники, і виконавці їхали за енергетичною поживою від землі героїв. Та ми вийшли і сказали «фрідом», да. Це класно, так. Да. Ми по дорозі ще трошечки наситилися енергією духів наших батьків, наших предків на меморіалі під Бродами. Ну, то спеціально треба було зробити. Не те, що тут не вистачає, а щоб було взагалі багато гарного. А ближче до півночі над озером лунала музика високого духу від хедлайнера фолк-готичного гурту «Кому вниз». Запалювали, як кажуть самі музиканти, серця тих, хто вміє думати і любить своє. Марічка Крижанівська, Володимир Квітковський. Головні новини Львова.